Руська весна, що спробувала прийти на зміну революційній українській зимі, однак померла ще в зародку. Агресія, яку іноземні лідери ще довго називали збройним конфліктом, терористичною операцією, але не війною. Чергова спроба Москви силою перекроїти кордони і відродити Російську імперію, до якої вона готувалася з дня розпаду Совка. Як 2014-го Російська імперія вкотре напала на Україну, скориставшися нашою слабкістю і безпорадністю Заходу? Чому українцям вдалося зупинити окупантів у Харкові та Одесі, але не вдалося в Донецьку та Луганську? Завдяки чому, а головне, завдяки кому країна змогла тоді вистояти без оновленої армії та світової підтримки? Та чи могли ми навесні 2014-го вберегти Крим, Донеччину та Луганщину? Відповіді на ці питання разом із вами шукатиму я, Ярема Дух. У цьому відео я спробую розповісти про початок розділу «Російсько-українська війна» в майбутніх підручниках історії України. Тобто про те, як Росія напала на Україну 2014 року. До того, як дивитися відео про початок російської війни проти нас, варто спершу переглянути відео про Євромайдан, адже за хронологією спершу була Революція Гідності. Якщо у вас нема на це часу, то я коротко нагадаю зараз. Євромайдан розпочався в листопаді 2013 року з мітингу на підтримку асоціації з Європейським Союзом. Але ми тоді протестували не проти політиків, хай навіть корумпованих, а проти справжніх бандитів, рекетирів та вбивць при владі. Протести закінчилися перемогою, але з великими жертвами. Адже тоді влада Януковича та партії регіонів віддала наказ розстрілювати мітингувальників. Після цього, зрозуміло, вже не можна було говорити про будь-які перемовини чи компроміси з диктаторським режимом. Винні у вбивствах на чолі з президентом Януковичем втекли з країни. Тож, насамперед, нам треба було провести демократичні вибори, щоб держава могла повноцінно функціонувати далі. А також, щоб укотре продемонструвати світові відсутність в Україні диктатури, тиранії, чаю з наркотиками і американських найманців. Бо машина російської пропаганди тоді працювала на такій потужності, що могла б забезпечити енергією цілу атомну електростанцію. Називає Донбас дебілами, бидлом і вот этим вот всім. Це зараз ми можемо обурюватися однією єдиною публікацією в іноземному медіа. Але вже забули, що 2014-го ми витратили багато місяців, щоб переконати журналістів, блогерів, медіа та змінити російський брехливий наратив, що в нас тут якась громадянська війна. Забули вже? То я вам колись нагадаю. Мы приехали с Одессы, у нас поднялся весь народ против фашистской власти, которая захватила Киев. Вибори президента України 25 травня 2014 року були визнані законними, і п'ятим главою держави став Петро Порошенко. На жаль, нового президента змогли обрати не всі громадяни України, бо на цей момент Автономна Республіка Крим і частина Донецької та Луганської областей уже були окуповані Росією. Наші хворі сусіди роками очікували слушної миті розшматувати Україну. Тому тільки-но випала нагода, і українське суспільство було ослаблене, росіяни, як підлі гієни, скоїли напад. І я тут таким порівнянням не хотів би образити гієн. Окупація росіянам вдалася з другої спроби. Перша була 2003-го, коли вони намагалися окупувати український острів Тузла. У мене про це є відео, запрошую переглянути. 2022-го в росіян вийшло не так, як вони планували, але і не настільки безуспішно, як би нам хотілося. Літаки літять, будемо всіх бомбити. Згідно з рішенням Верховної Ради України, офіційним початком окупації Криму вважається 20 лютого 2014 року. Саме тоді Росія перевела свій Чорноморський флот на посилений режим охорони, а з Севастополя почала рухатися техніка, нібито щоб охороняти об'єкти військово-морських сил. До речі, це один із небагатьох випадків, коли росіяни з нами згодні. На російських медалях за участь в окупації теж ця дата – 20 лютого. Але росіяни не прийшли на порожню землю. І самотужки, і руками місцевих колаборантів вони працювали, щоб створити брехливу реальність, що виправдала би їх очікування. Тільки за попередній, 13-й рік, відбулися розгін євромайданівців, переслідування кримських татар, візити до Криму росіян, у тому числі терориста Ігоря Гіркіна, проросійські мітинги, організовані руським єдинством Аксьонова, створення так званих народних дружин і самооборони Криму з вигаданими казаками і іншим непотребом, щоб від когось там захищатися. Ну, російській пропаганді було ясно від кого. Від американців, Степана Бандери і кривавого пастора Турчинова. Пригадуєте ще мене про кривавого пастора? Призначення
кривого пастора, кривого кабалу рубля, да. Члени кримського парламенту неодноразово озвучували потребу розглянути буцімто нагальне питання про іншу автономію для Криму. Бо, мовляв, Україна в кризі і треба що-то рішати. 23 лютого на проросійському мітингу в Севастополі обрали так званого народного мера Алексія Чалого, місцевого підприємця з російським паспортом. Слухайте, а от чому, коли росіяни вживають слово «народний», уже заздалегідь стає зрозуміло, що це буде якась повна фігня? В это время тут митингуют под российскими флагами. Ораторы не признают новую украинскую власть и прямо на площади объявляют новым главой города гражданина России Алексея Чалова. Прошу поднять руку, кто за! 27 лютого російський спецназ захопив будівлі парламенту і уряду Криму. У закритому режимі кримські депутати за вказівкою Кремля ухвалили рішення провести референдум про статус півострова. Звичайно, одразу стало зрозуміло, що такі рішення юридично нікчемні і нічого не означають для демократичної держави. Так звані «зелені чоловічки», а насправді диверсійні спецпідрозділи Російської Федерації, захопили будинок парламенту Автономної Республіки Крим. І саме цей день тепер вважають точкою неповернення. Тоді ж росіяни захопили аеропорт Бельбек у Севастополі, зупинили паромну переправу в Керчі, встановили блокпости на Чонгарі і Перекопі. Розпочалося блокування українських військових частин та оточення прикордонних загонів у Севастополі і Балаклаві. Усе відбувалося швидко і ніби не насправді. Так, зараз може здатися, що тоді, ще на порозі, зупинити росіян було простіше, ніж коли вони залізли вже в нашу хату через вікна і окупували ще більший шмат української території. Але на той час Україна оговтувалася після розстрілів на Майдані, втечі Януковича та чи не всього уряду, а східні і південні області штормило від російської пропаганди. Плюс чималу роль на користь Росії зіграла присутність у Криму її флоту. Чорноморський флот Російської Федерації – це гадюка, пригріта нами на своїх грудях. І вона у відповідний момент встромила в нас свої отруєні зуби. Не дуже складна задача заполонити міста Криму російськими військовими, коли їх на півострові і так десятки тисяч. А як вони там опинилися, спитаєте ви? О, це дуже добре питання. Зараз розповім. Після розвалу Радянського Союзу 1992 року президент України Леонід Кравчук і президент Росії Борис Єльцин нібито домовилися поділити Чорноморський флот навпіл, що начебто видавалося тоді справедливим. Але коли з русскими можна було про щось справедливо домовитись? Вони тупо відмовилися залишати Севастополь і вже тоді озвучували марення про передачу міста Росії. Тож 95-го року вже інший Леонід Кучма з тим же Єльциним поділили флот наступним чином. Військово-морські сили України отримали 18% кораблів. Щоправда, більшість з них виявилась металобрухтом і була списана через непридатність. А також нам переходили військово-морські бази в Ізмаїлі, Одесі, Очакові, Керчі, Донузлаві і Балаклаві. І ще 10 баз морської авіації. Ділили, звісно, на російському калькуляторі. На ділі це означало, що український Крим буде напханий російськими військовими, їхніми бойовими кораблями, катерами, штурмовою авіацією та іншою бойовою технікою та озброєнням. Відповідно до угоди, російський флот мав базуватися в Криму до 2017 року. Віктор Ющенко, ставши президентом, намагався порушити це питання і давав вказівку заздалегідь сповістити Росію, що після 2017 року її флот більше не зможе перебувати на території України. Але потім стався Янукович і так звані Харківські угоди, що продовжили термін базування Чорноморського флоту Росії до 2042 року. Якщо вам дуже подобається відео, підтримайте збір на дрони, будь ласка. Лінк в описі. Схема дуже проста. Подобається відео, ви кидаєте на збір. Я радий і бачу вашу підтримку, а вороги вмирають. Самі плюси. Повертаємося в лютий 14-го. Росіяни завжди хочуть мати хоч якесь пояснення для своїх злочинних дій. Навіть якщо пояснення – це їхні вигадані історії і не дуже переконливі і подібні до сну рябої кобили. Так-так, я маю на увазі саме Сергія Лаврова. Але вони все одно з кам'яним обличчям видаватимуть цю історію за правду. Тому іншим хіба залишається слухати ці нісенітниці зі стійкістю Сергія Кислиці. Таким собі поясненням для окупації Криму росіяни придумали референдум. Бо що-що, а симулювати демократію вони вміють. Липове голосування спершу призначили на 25 травня. Згодом перенесли ближче, на 30 березня. А потім росіяни подумали, навіщо взагалі чекати, якщо вже все готове, зокрема і результати референдуму, тож провели його 16 березня. Сьогодні люди проявляють своє волеизъявление для того, щоб присоединиться к Росії, тому що ми всі російські люди. Не було жодних сумнівів у тому, що референдум буде показовим, незаконним і суто для галочки. Звісно, таким він і був. Росіяни і будь-які домовленості, угоди, договори – це взаємовиключні поняття.
А росіяни і воля народу – це поняття, які не можуть співіснувати в одній галактиці. До речі, більше про те, як РФ не шанує договорів, є в моєму відео. Запрошую переглянути. І з цим референдумом, очевидно, було погано все. Насамперед, присутність російських військових, що вже було шаленим тиском на людей. Ну, якщо взагалі серйозно починати аналізувати це телевізійне шоу. Бо проти того, що цей захід можна назвати волевиявленням, свідчили і відсутність міжнародних спостерігачів, і неадекватно сформульовані питання в бюлетені, і явка виборців, і, звісно ж, сфабриковані результати. Росіяни повідомили, що за приєднання до Росії проголосували 96,77% учасників у Криму і 95,6% у Севастополі. Меджліс кримсько-татарського народу оприлюднив інформацію, що явка на голосуванні склала не більше 30% і що лише половина цієї третини всього населення висловили за приєднання до РФ. Тобто реальна підтримка не більше 15%. Що не кажіть, але якщо дані дійсні, то це суттєвий прогрес від грудня 91-го, коли в Криму за відновлення незалежності проголосувало 54%, а у Севастополі – 57%. Як було насправді, можемо лише уявляти. За тих умов, навіть якби жодна людина в Криму в той день не вийшла з дому, росіяни б все одно якось телепатично считали її згоду на воз'єднання з Росією. 17 березня 2014 року нібито незалежний Крим звернувся до РФ, щоб його як республіку прийняли до свого складу. А 18 березня був підписаний відповідний договір, чи то акт прийому передачі. Хоча, знову ж таки, договором це теж неможливо назвати, бо не можна схвалювати юридичні документи, у яких щонайменше одна сторона вигадана. За кілька місяців у червні 2014 року Путін визнав, що російські військові, що перебували в Криму, справді допомогли провести референдум. Тобто голосування буквально відбувалося під дулами автоматів, навіть за версією росіян. Зараз якось навіть трохи незвично згадувати, що був короткий період, коли росіяни вдавали, що то не вони ходять Кримом зі зброєю та всіляко відхрещувались від того, що відбувалося. Ну, начебто, просто люди в Криму прокинулись і вирішили змінити конституцію. З ким не буває. Із Криму минуло досить швидко і безболісно для окупантів. Україна не встигла нічого зробити. Не допомогли ані рішення Верховної Ради, ані візити на півострів наших політиків, ані заклики, ані погрози. Міжнародні організації, світові лідери щось там засудили і не визнали анексії, провели якісь червоні лінії, але насправді радше хотіли, щоб було як із Грузією. Усе швиденько вляглося і далі можна було тиснути руку Путіну на самітах і вести з Росією справи як раніше. Щоправда, реакція Заходу на окупацію Криму була більш дорослою, ніж на окупацію грузинських регіонів. У червні 14-го проти Росії хоча б запровадили такі-сякі санкції. Тим часом російська спроба окупації України, котру вони називали «Руська весна», пускала своє коріння і в інших регіонах України. Після перемоги Майдану, схід і південь нашої країни росіяни продовжували годувати отруйною пропагандою. І хоч ті самі горизвісні вигадані 10 автобусів з правим сектором, які рухались одночасно в Донецьк, Луганськ, Харків і Одесу, щоб з'їсти усіх російськомовних немовлят, так нікуди і не доїхали, напруга лише зростала. Тут зібрались люди, які просто не хочуть перевороту влади, захвату, попытки захвату правительства. Ми вийшли на защиту ОГА. Важко сперечатися з тим, що весь цей ідіотизм таки отримав шмат підтримки місцевих жителів, підігрітих порожніми обіцянками і заляканих погрозами того, що їх усіх вб'є нова київська влада. Але тут є два важливі факти, котрі прошу собі запам'ятати. Перший. Варто правильно оцінювати масштаби. Усі ці любителі російського лайна в голові були маргіналізованими групами люмпенів. Або купкою неадекватів, якщо простішою мовою. Усі ці огидні проросійські маргінали хоч і були огидними проросійськими маргіналами, але прекрасно почувалися в Україні дуже довгий час. І влада переважно закривала на них очі, а мала б закривати всіх за кратами. Та ж ідіотська ідея Донецької республіки матеріалізувалася майже за 10 років до російського вторгнення. Але якраз це приводить нас до другого важливого факту. Без активної участі спеціально навчених і засланих до нас росіян, їхніх грошей та ресурсів нічого б не відбулося. Ще раз, усі спроби показати, що на росіян десь чекають, не були б успішними, без самих росіян. У багатотисячних містах проросійські мітинги на піку збирали по кілька сотень людей. Навіть сепаратистські з'їзд депутатів всіх рівнів у Сєвєродонецьку у 2004 році не зібрав би навіть цих 3000 учасників, якби не адміністративний ресурс, гроші за відрядження та тиск на бюджетників. До речі, про цих перших сепаратистів у мене теж є випуск. Зацініть, яка красива тарантінівська обкладинка. А якби ви хотіли дуже детально розібратися в тому, що відбувалось на Донеччині та Луганщині до Росії,
російського вторгнення, раджу ось цю книгу «Як Україна втрачала Донбас». Дуже просто та інформативно про дуже складне. Із березня 2014 року в східних областях почалася активніша ескалація. 1 березня в Донецьку якимсь міфічним народним губернатором проголосив себе Павел Губарєв, тоді відомий хіба чудовою історією про пошук донецького казначейства, щоб його захопити. Щоб тут не було ніякої київської влади, ібо київська влада нелегітимна. Губарєва і його команду через кілька днів заарештували. Завдяки цьому ситуація в місті трошки стабілізувалася. Приблизно те саме відбулося спочатку і на Луганщині, і у Харкові. Там були відповідно затримані так званий луганський губернатор Олександр Харитонов і колишній очільник Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін. Проминула надія, що руська весна зав'яне, щойно розпочавшись. У той же час спеціальні групи на чолі з росіянами робили спроби захопити адміністративні будівлі в Харківській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. У Дніпропетровській області спроби дестабілізації провалилися досить швидко. Завдяки впевненій українській позиції місцевої влади, що заручилась підтримкою так само спецслужб, місцевих еліт і патріотичних організацій. У руської весни в Дніпропетровську шансів не було, каже Юрій, бо її прибічники, хоч і були ідейними, не трималися купи та не стояли один за одного. Одесу російські конвульсії схопили трохи пізніше, але прибічників Росії швидко попустило після сутичок у Домі профсоюзів 2 травня та злагодженої героїчної поведінки патріотів. Тоді прихильники руського міра постраждали від своїх же планів. Близько 19:30 у будинку профспілок спалахує пожежа. Проукраїнські активісти підтягують металеві конструкції, намагаються рятувати людей. Але багато де місцева влада підтримала створення так званої самооборони. Загони із назвами типу Народного ополчення Донбасу, Луганської гвардії, ополоту в Харкові складались переважно з найманців, маргіналів усіх рівнів і, звісно, керувалися російськими спецслужбами. Вони піднімали російські прапори, закликали вступати в їхні ряди, а також виступали за створення якоїсь там Новоросії та приєднання до Росії. Наприклад, у Горлівці такі загони ентузіастів були покликані охороняти пам'ятник Леніну біля міськвиконкому. Бо, як пам'ятаєте, на той час Леніни в країні падали, як від якоїсь епідемії. Леніна свалили. Очевидний спойлер. Мер Горлівки Євген Клєп, який дозволив цей безлад, пізніше був кинутий на підвал і мив туалети цій народній владі. Охороняти ні від кого не потрібно. Якщо у кого-то є добровільне таке бажання, ми не будемо відмовлятися. І хоча повсюди відбувалися багатотисячні мітинги на підтримку України, те, що робили росіяни, створювало потрібну для них же картинку в телевізорі. Те саме нібито пояснення, про яке я казав вже раніше. Окупанти намагались вигадати і шукали для себе по всій Україні. Сюжет був дуже простий і навіть примітивний. Свої російськомовні люди захищаються від вигаданого київського режиму, приведеного до влади американцями, і просять порятунку у своїх старших російськомовних братів. Біднесенькі, пригнічувані, щоправда, ніким окрім голосів у своїй голові, знедолені маргінали хочуть як у Криму і не хочуть як у Києві. Ну і ще там про Донбас кормить Україну, русський язик, радянське минуле, ісконно русські землі, русської православ'я та інші ідіотські речі. Потрібно підкреслить. 5 та 13 березня 2014 року в Донецьку прийшли великі історичні українські мітинги. Тисячі учасників показали, що Донецьк український і може боротися. На жаль, мітинг 13 березня закінчився жорстоким побиттям учасників і вбивством одного з них – 22-літнього Дмитра Чернявського. Росіяни, місцеві колаборанти, міліція, що тоді служила вже невідомо кому, у цих сміливих патріотів того дня було надто багато ворогів одночасно. А щойно мітинг закінчився, його учасників оточили агресивні люди, не дозволяючи їм розійтися. Із квітня проросійські організації під керівництвом російських кураторів почали вже агресивніше захоплювати обласні та міські адміністрації, управління поліції, тоді міліції, та СБУ, щоб заволодіти зброєю та проголосити створення тих таки республік – Донецької, Луганської, Харківської, Дніпропетровської, Одеської. Росіяни планували повторити сценарій, який вони провели в Криму, але вже без відкритого використання власних військових. Хоча цими нападами керували російські найманці. Російське вторгнення у Харкові проіснувало кілька днів. Рівно доти, доки бійці підрозділу «Ягуар» не розбили хворі мрії любителів російського світу. І кілька хворих голів теж. Нас підняли по тривозі, екіпірували, посадили в техніку. Ми знали, що ми їдемо в Харків. Основна маса їх
спала, ну, деякі були в стані алкогольного сп'яніння. Донецьку та Луганську пощастило менше, незважаючи на присутність у цих містах української влади і правоохоронців. Останні були деморалізовані та налаштовані проти так званого київського режиму. Тож у Луганську, наприклад, не вийшло затримувати цього народного губернатора Болотова. А Донецька ОДА, яку вже встиг очолити російський терорист Пушилін і призначити дату вигаданого референдуму, відмовилися штурмувати спецпризначенці. 28 квітня 2014 року у вже по суті окупованому Донецьку відбулася остання українська акція, що зібрала близько 10 тисяч людей. Дуже сміливих людей, які боролися за український Донецьк до останньої змоги. Росіяни вирішили зосередитись не тільки на обласних центрах, а й інших містах. Наприклад, 12 квітня в Слов'янсько-Донецькій області намалювався тепер добре відомий нам Ігор Гіркін, безпосередній учасник окупації Криму. Він прибув захоплювати державні будівлі разом з озброєним загоном російських силовиків. Про цю потвору Гіркіна детальніше можна подивитися в окремому відео на моєму каналі. Так почалася війна у Слов'янську. Майже одночасно окупанти знімають український прапор із будівлі СБУ. Нормальне чоловічське життя. Ми чекаємо від майбутнього. І небо дотаційної області України. Тоді ж були захоплені Краматорськ, Дружківка, Горлівка та інші міста Донеччини та Луганщини. Це відбувалося за одним сценарієм. Російські диверсанти видавали місцевим колаборантам зброю, яку раніше захопили у відділках МВС та СБУ, і за відсутності опору, а іноді навіть за цілковитої підтримки місцевих силових відомств, брали під контроль населений пункт. Правоохоронці захищалися до останнього, не віддаючи зброю агресивному натовпу. Ребята, я вам сказала, оружие нікому здавати не буду! Терористи виламали решітку, двері, побили вікна, вщент знищили чергову частину та жорстоко побили начальника міліції. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив про початок антитерористичної операції із залученням Збройних сил України 13 квітня 2014 року. Так у нашу мову війшла абревіатура АТО. Тоді ж у передмісті Слов'янська, Семенівці, Збройні сили України та спецпідрозділи СБУ прийняли перший бій. В окупованих росіянами містах почалось переслідування українських патріотів. Найгучнішим випадком стало викрадення і жорстоке вбивство в Горлівці депутата міської ради Володимира Рибака, який зірвав з будівлі міськвиконкому прапор окупантів. Пізніше його тіло знайшли зі слідами катувань. Так само катованим і убитим разом із Рибаком знайшли Юрія Поправку, студента КПІ та євромайданівця. Тепер нам зрозуміло, що в Бучі і інших українських містах, що опинилися в окупації після 24 лютого, росіяни не робили нічого нового. Вони завжди були тим, ким є – тупими тваринами і садистами. Керівництво АТО вирішило поступово оточувати Слов'янськ, щоб відрізати окупантів від постачання зброї з Росії. А на захоплених територіях 11 травня відбувся псевдореферендум, що освятив створення російських окупаційних адміністрацій, названих ззовні ДНР та ЛНР. Уже пізніше ватажків цих терористичних утворень буквально освячували попи так званої УПЦМП, а по факту Російської Православної Церкви. Ці нелюди в рясах відігравали не останню роль у початку війни. І за це заслуговують на окреме місце у пеклі. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, горе вам, бійтеся. Повертаючись до матюків ДНР та ЛНР, одразу ж 11 травня вони оголосили, що об'єдналися в дещо незрозуміле під назвою Новоросія. Типу, Конфедеративний Союз чи щось у цьому дусі. У росіян два улюблених прикметники – федеративний і народний. Що би це взагалі не означало. У травні українські війська посилили тиск на окупантів, змогли звільнити центр Маріуполя, а також зайняти територію Донецького аеропорту, який згодом стане символом незламності духу українських військових. Тих, хто потім надважкою ціною отримував Донецьке литовище, назвали кіборгами. Вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Протягом червня Україна пережила багато трагедій на Сході. Збиття росіянами військово-транспортного літака Іл-76 десантниками. Збиття літака Ан-30 під Слов'янськом. Збиття гелікоптера Мі-8 у районі Карачуна. Втрата контролю над прикордонними пунктами Ізварине та Довжанський, що дозволило росіянам безперешкодно наповнювати захоплену територію бойовою технікою, озброєнням і живою силою. Петро Порошенко обійняв президентський пост після виборів 25 травня 2014 року. Він почав активно діяти в політичній площині та консультуватися з іноземними партнерами. Він оголошував перемир'я, припинення вогню, пропонував мирний план з амністією, децентралізацією, місцевими виборами, російською мовою, перемовинами і усім, що завгодно, крім того, що влаштовувало б Росію. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому, та припинення вогню, зокрема.
А Росія тоді казала, що хоче Крим і щоб Україна не рухалася на Захід. Але, як ми знаємо вже зараз, що і цього було б недостатньо, бо Росія і тоді, і зараз хотіла іншого, щоб незалежної України в принципі не існувало. 17 липня 2014 року неподалік Грабового та Розсипного на Донеччині російськими бойовиками з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук» збитий літак. Згаданий мною Гіркін та інші російські виродки радісно про це публічно прозвітували. За кілька годин стало відомо, що цей літак – це малайзійський пасажирський Боїнг, що здійснював рейс MH17 Амстердам-Куала-Лумпур. Унаслідок атаки загинуло 298 людей, серед них 80 дітей. Поки росіяни вигадували різноманітні версії авіакатастрофи, рух російського «Бука», чия ракета вразила літак, відновили за допомогою соцмереж буквально покроково. Як завжди, окупанти намагалися висмокнути із пальця якесь пояснення своїх дій. Мовляв, то «Бук» був український, то ракету запустили з території України, що є правдою, однак територія вже тоді була окупована рускими. І що збити хотіли особисто Путіна, що кудись летів над Україною своїм літаком. І це я не вигадую, це я озвучую ті версії, які вони тоді придумували і нам всім розказували. Поки світ боявся поворухнутися, щоб, не дай Боже, зайвим подихом не спровокувати страшного Путіна на ескалацію, росіяни не соромилися і фарширували окуповані території своєю зброєю та військовими. Збиття Боїнга MH17 стало можливим через безкарність і відсутність адекватної реакції з боку цивілізованого світу. На жаль, саме ця трагедія трохи розворушила міжнародну спільноту і підштовхнула Росію до економічної ізоляції. Відповідні кроки підтримала 41 країна і низка міжнародних організацій. Також теракт спричинив третю хвилю санкцій проти Російської Федерації, що наклало обмеження на деякі сектори її економіки, співробітництво з іноземними державами та технологічне забезпечення. Але, як ми вже знаємо зараз, і цього було недостатньо. Одночасно зі спробою щось вирішити політичним шляхом, Збройні сили України, Нацгвардія та добровольчі батальйони робили свою справу. 4 червня українські сили звільнили Лиман. 13 червня – Маріуполь. На початку липня український прапор знову підняли в Слов'янську, Краматорську, Дружківці, Костянтинівці, Бахмуті. Трохи згодом у Торецьку, Авдіївці, Мар'їнці, Красногорівці. Російське угрупування під керівництвом Гіркіна змушене було відійти в Донецьк. Назви населених пунктів, щоб будемо чесними, тоді знали лише їх мешканці та сусіди, тепер може показати на мапі ледь не вся країна і багато хто у світі. Боляче усвідомлювати те, що тоді було такою великою радістю, сьогодні вже сприймається по-іншому. Бо Мар'їнки немає, Бахмуту немає, Маріуполя майже немає. А інші борються за існування у тому самому бою, що триває з 2014 року. Липень і серпень були важкими для України та її захисників, бо Росія тільки нарощувала сили. 11 липня Росія нанесла зі своєї території нищівний ракетний удар по українських військових під Зеленопіллям, населеним пунктом на кордоні. Після виснажливих систематичних артобстрілів з російської території, оточення і деблокування українського групування, наші підрозділи були відведені з зони бойових дій, і ми втратили кордон на 140 кілометрами державного кордону. Серпень 2014 року відомий тим, що тепер у війну без всякого прикриття відкрито вступає регулярна російська армія. Якщо до того це були якісь окремі російські групування, місцеві колаборанти, бандити, випадкові маргінали, то тепер це були вже вооружені сили РФ і велика кількість їхньої важкої техніки. 24 серпня групування українських сил у районі Іловайська, не маючи достатньо ресурсів для взяття міста, опиняються у російському оточенні. Кілька днів тривали важкі бої, були спроби визволити українські підрозділи, але колони сил деблокування втратили боєздатність під час артилерійського обстрілу. Майже місяць важких протистоянь з 6 по 29 серпня, зараз нам відомі як бої за Іловайськ та Іловайська трагедія. За домовленістю з росіянами, 29 серпня українські військові мали почати вихід з-під Іловайська. Ми вже знаємо, що таке мирний коридор Паруски, і ми знаємо, що тепер 29 серпня стало днем пам'яті українських захисників. Панік живий? Росіяни знають, що в нас в колоні їхні полонені і поранені. Незважаючи на це, все рівно стріляють. Українські колони, що виходили за домовленістю з оточення, росіяни розстріляли із засідок. Тоді загинуло не менше 5000 українських військових, ще сотні були поранені і полонені. Якщо ви б хотіли більше дізнатися про бої за Іловайськ, раджу вам проєкт «Авто Іловайськ» від журналістів Маркіяна Лисейка та Макса Левіна, котрі там були і бачили все на власні очі та документували. За моїми оцінками, десь тоді, після Іловайської трагедії, у світі почало з'являтися розуміння, що все набагато гірше і серйозніше, ніж здавалося.
що події в Україні більше, ніж просто якийсь конфлікт незгодних сторін, що це намагання знищити однієї країни іншу. 5 вересня в Мінську були підписані так звані перші мінські домовленості – угода про тимчасове перемир'я. У їхній розробці та підписанні брали участь Леонід Кучма, представник ОБСЄ, посол Росії в Україні, а також представники окупаційних адміністрацій – Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. Приємно все-таки, що хоч хтось із тих вилупків не дожив до сьогоднішнього дня. Що більше часу минає від підписання Мінських угод, то більше їх трактують на власний розсуд. Ну або для прикольного постику у Фейсбук, щоб очорнити політичних опонентів. Легко оцінювати щось за кілька років по тому, як це трапилося. А які в нас були варіанти на початок вересня 2014 року? Цікаво, чи ті, хто критикує, знають реальні сценарії іншого розвитку подій. Тоді Мінські домовленості передбачали припинення вогню, відведення важкого озброєння і інші необхідні для перемир'я кроки. Проте окупована територія залишалась окупованою. Частина українського кордону під контролем росіян. І вони могли робити там усе, що заманеться. Україна отримала деякі обіцянки підтримки, зокрема зброю та грошима від світу, але не мала жодних гарантій, що в разі порушення Росією підписаних домовленостей дістане консолідовану, тверду і спільну відповідь. Що сталося потім, ми добре пам'ятаємо. Так, ми робили те, що правильно, а росіяни просто були росіянами. Маємо від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби короткий підсумок переговорів із росіянами станом на листопад 23-го року. Із 14 по 22-й рік Україна провела близько 200 раундів переговорів із Росією. За цей період було досягнуто 20 домовленостей про припинення вогню. І всі вони були швидко порушені Росією. Отже, восени 2014 року були підписані мирні домовленості, а на початку 2015 року лідер Донецької окупаційної адміністрації Захарченко оголосив наступ на Маріуполь, що ознаменувався обстрілом житлових кварталів і ринку. Ну, а далі зима 15-го року з боями за Донецький аеропорт, Дебальцеве, нові, вже другі Мінські угоди, бої за Мар'їнку, Світлодарську дугу, Авдіївку. І протягом усіх цих років, коли протистояння вважалося умовно замороженим до повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого, у зоні проведення АТО, а потім ООС, операції об'єднаних сил, гинули наші військові і цивільні. Тепер ми бачимо, що іншого варіанту, окрім повної поразки та роззброєння росіян, у нас просто нема. Інакше спраглі до крадіжок, вбивств і звірств сусіди повертатимуться знов і знов. Маємо їх зупинити, і це залежить як від іноземної підтримки, так і від кожного з нас. Дякую усім, що додивилися це відео до цього моменту. Окремо дякую тим, хто підтримує канал на Патреоні та Buy Me a Coffee. Нові випуски виходять саме завдяки вашій підтримці. Дякую вам та будьте здорові!